Українські бійці буксирують багатоцільовий ударний безпілотник іранського виробництва «Мохаджер-6». Таку пташку наші зенітники приземлили вперше, повідомляє речник голови Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Цей дрон призначений для розвідки, спостереження і вогневого ураження, адже на собі може нести до 4 високоточних боєприпасів. За даними іранського аналітика Елайджа Маньє, усього РФ закупила в Ірану близько 1000 БПЛА. Це підтверджують і в Білому домі. За нашими даними, Росія отримала від Ірану безпілотники серії «Мохаджер-6» та «Шахет» протягом кількох днів у серпні. Обладнання БПЛА завантажили на аеродромі в Ірані в російські транспортні літаки, потім вони вилетіли до РФ. Хоча на рахунку ЗСУ поки один збитий «Мохаджер», знищених «Шахедів» вже нараховується за 1,5 десятки. Йдеться про дрон «Камікадзе», який РФ перефарбувала і перейменувала на «Грань-2». Їх запускають парами чи навіть зграєю з усього, чого лише можна – вантажівок, залізничних вагонів і навіть кораблів. На одному дроні можна закріпити до 50 кілограмів вибухівки, а долає він до 2,5 тисяч кілометрів. Перший такий безпілотник українські армійці збили ще 12 вересня поблизу Куп'янська на Харківщині. Та за останній тиждень такі БПЛА помічали й у небі над Дніпропетровською та Миколаївською областями. Днями одразу 3 дронами окупанти атакували Одесу. 2 завдали удару по міській адмінбудівлі. 1 людина загинула, ще 1 дістала поранення. 1 літальний апарат вдалося збити. Це зафільмували місцеві жителі. Офігеть! А я засняла. Перші чутки про закупівлю іранських безпілотників Росію з'явилися ще влітку. Утім, офіційні представники Ісламської Республіки цю інформацію заперечували. В Офісі президента України на брехню Тегерана відреагували. Сьогодні для ударів на Дніпропетровщині і по Одесі російська армія застосувала іранські безпілотники. Я доручив МЗС жорстко відреагувати на цей факт. Світ знатиме про кожен факт колаборації зі злом, і це матиме відповідні наслідки. Одразу ж до МЗС викликали тимчасового повіреного в справах Ісламської Республіки Іран в Україні. Іранській стороні було заявлено, що постачання іранського озброєння Росії для його подальшого використання російськими військами проти українського цивільного населення та сил оборони напряму суперечить публічно задекларованій вищим керівництвом Ірану позиції нейтралітету, поваги до суверенітету та територіальної цілісності України. Постачання зброї Росії для ведення війни проти України є недружнім актом, який завдає серйозного удару відносинам України та Ірану. Як результат, посла Ірану позбавили акредитації. На початку повномасштабного вторгнення він виїхав до Кишинева. Отож, це рішення фактично означає заборону на його в'їзд у майбутньому. Окрім того, суттєво скорочується кількість дипломатичного персоналу іранського посольства в Києві. У Тегерані заявили, що готують дзеркальну відповідь. Речник Міністерства закордонних справ Ірану Насер Канаані порадив Україні утриматися від впливу третіх сторін, які прагнуть зруйнувати відносини між двома державами. І додав, що рішення України базується на непідтверджених повідомленнях і є результатом ажіотажу в ЗМІ з боку іноземних сторін. Росія завдала суттєвих збитків українським силам за допомогою іранських шахедів, повідомляє американське видання Wall Street Journal. Водночас в Офісі президента кажуть, ці дрони збивають зенітними установками, а також ПЗРК «Ігла». Допомогти Україні протидіяти іранським безпілотникам зголосилися в Ізраїлі. За даними тамтешніх ЗМІ, неназвана оборонна компанія планує поставити ЗСУ системи захисту від БПЛА через посередника у Польщі. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Yeah, to be dealt with.